Сьогодні місто над Латорицею знову у жалобі. Адже зі сльозами на очах та смутком у серці рідні, друзі та побратими проводжають в останню путь мужнього захисника, військового зі сталевою волею Юрія Романова. Ставимося до подвигу наших хлопців. З великою пошаною теж ми ставимося до тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. З глибокою пошаною відпроваджуємо душу нашого воїна Юрія до Господа, а його тіло, як то є за християнським звичаєм, ми віддаємо землі. Вічна пам'ять нашому герою, хай Небесний Отець прийме його у свої обійми там у небі за той подвиг, який він зробив, не побоявшись стати до лав Збройних Сил. 53-річний Юрій Романов проживав у Мукачеві. Тут одружився та створив родину. Був добрим, люблячим чоловіком та батьком, відданим країні та народові. Після початку повномасштабного вторгнення мукачевець змінив цивільне життя на військове. Став прикордонником 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Мужньо захищав суверенітет та кордони рідної держави аж до останнього подиху. Брат наш Романів Юрій Іванович народився 17.04.1969 року у місті Львів. Прожив повні 54 роки. Середню освіту отримав у 1986 році, закінчивши Львівську середню школу номер 11. У вересні 1986 року поступив на навчання в місті Київ. У 1987 році одружився, народилася донечка та в листопаді 87-му року був признаний на військову строкову службу і 2 роки служив у Читі. 20 червня 2023 року був признаний на службу Збройних сил України військову частину 2144 та став на захист батьківщини. Продовжив службу у складі 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Перебував на складних ділянках фронту на першій лінії оборони. Отримав важке поранення 22 жовтня 2023 року. Під час одного з бойових завдань ворожа куля забрала життя прикордонника. Загинув Юрій 4 лютого 2024 року на сході України. Біля Херсона. Там тримають важкі запеклі бої, в яких наші хлопці, наші захисники захищають, відстоюють рідну землю, але найважливіше те, що вони захищають наше життя, захищають своїх матерів, своїх жінок, своїх дітей, захищають кожну дитинку, яка є в Україні, кожного старенького чи стареньку. Чин похорону та прощання відбулися у Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Василіян. Кожен у храмі молиться та дякує герою за його подвиг заради України та всього народу. Висловлюємо щирі співчуття родині Юрія Романова. Вічна та світла пам'ять герою.